Всім привіт! Ви на каналі Іван Пацан. І сьогодні ми поговоримо про вантажний електровоз ВЛ-8. Поїхали! ВЛ-8 почали випускати через брак електровантажних поїздів на постійному струмі. ВЛ-8 випустили на Новочеркаському електробудівному заводі. Електропоїзд дуже надійний, аж вижив до сьогодні. Електровоз випускався у 1957 році до 1967. Перші 10 років електровози називались Н-8. Але у 1963 році їх перейменували у ВЛ-8. Було випущено 1723 електровозів. Електровоз експлуатувався в Абхазії, Арменії, Грузії і Україні. Маса ВЛ-8 – 180 тонн. Максимальна швидкість – 100 км за годину. ВЛ-8 призначена для вантажних перевезень. Цей електровоз був найнадійнішим у СССР. Зараз ВЛ-8 експлуатується тільки в Україні. ВЛ-8 використовується на Донецькій залізниці і на Придніпровській залізниці. У ВЛ-8 є багато модифікацій. Зараз я вам їх покажу. Перша модифікація – ВЛ-8Р. Випущена у 1961 році. Побудовано всього один електровоз. Наступна модифікація – ВЛ-8В. Був випущений у 1966 році. Побудовано всього один електровоз. Списаний всього був тільки за рік. І остання модифікація – це ВЛ-8М. Випускався у 1953 році до 1967. Міг розвивати більше 100 км за годину. Дякую, що додивились відео до кінця. А ви були на каналі Іван Пацан. Всім до зустрічі, всім па-па.